Ну і про інше епічне влучання останніх днів, пошкодження Іл-22 та знешкодження російського А-50 у районі Азовського моря. Експерти упевнені, втрата летючого радару, як називають А-50, дуже серйозна втрата для Росії, політична, військова та іміджева, не кажучи вже про фінансовий збиток, адже ціна такого літака майже півмільярда доларів. До того ж, сьогодні з'явилася інформація, що після знешкодження А-50 почало трясти російську військову верхівку. Тривають службові розслідування, а кілька вищих офіцерів залишили посади. Утім, деталі операції досі залишаються невідомими, як і те, яку зброю залучили до збиття літаків. Версії збирав Руслан Сміщук. Ще один реальний військовий рекорд. Сили оборони знищили російський літак ДРЛО А-50. Були відслідковані типові маршрути російських літаків і на них чекали. Літак А-50 – це величезний літаючий потужний радар, що сканує простір на дистанції в сотні кілометрів, а також може збільшувати радіус перехоплення російських комплексів ППО. Крім того, літаки такого типу допомагають російській армійській авіації, яка діє на лінії фронту. Доки офіційні спікери дуже обережно та обмежено коментують збиття А-50 без особливої конкретики, деталей тощо. Ми показали, що уміло застосовуємо озброєння, можемо проводити такі операції, різні операції по знищенню ворога там, де він того не чекає. Здеградована російська економіка і промисловість не здатна більше виробляти такі літаки, а залишилось їх менше десятка, власне, в строю. І це серйозна загроза і фінансова втрата для окупантів, і технологічне послаблення. Медіа зараз майорять версіями, яка ж це зброя. Лунають варіанти від перероблених радянських комплексів ППО до західних, що вже є на озброєнні. Чи навіть та зброя, якої до того не було. Адже такі літаки-радари зазвичай літають у відносній безпеці, прикриті великою дистанцією до супротивника та власними силами різноманітних ППО. Міжнародні експерти аплодують цій операції. Україна побачила можливість. Вона не поспішала. Дала Росії час почуватися справді безпечно. Посунула ППО так близько до лінії фронту, наскільки це можливо, і завдала шокудару. Це була цілковито блискуча пастка, втілена Україною. Я просто схиляю голову. Молодці, гарна робота. Крім того, схоже, що на атаку по А-50 реагували російські сили ППО. З прикриття Керченського мосту наземні комплекси теж почали стріляти. Схоже, в результаті дружнього вогню пошкодили російський літак Іл-22. Це повітряний командний пункт. Що з ним достеменно, наразі невідомо. Росіяни вкидували різні некоректні фото та версії. То щонайменше Іл-22 фатально пошкодили. Щодо А-50 із загальним екіпажем 13-18 кваліфікованих пілотів, техніків та інженерів знищені. Вартість такого літака зараз, так наближається до півмільярда доларів. Але для Росії такі літаки безцінні, бо справа не у грошах, їх у РФ ще вистачає. Справа у технологіях. Загалом таких літаків було 9 на початок війни. Один був пошкоджений в Білорусі, один зараз знищений, залишилось 7 літаків. Фактично збудувати новий на заміну пошкодженого літака в обмеженому періоді часу росіян нема. Це роки. Все російське виробництво відносно сучасних літаків ДРЛО насправді модернізація радянського спадку, і та повільна. Вони навіть модернізували з звичайного А-50 до вдосконаленого варіанта А-50У, тобто міняли аналогове обладнання на цифрове. Так вони почали робити це, перший літак передали в 11-му році, і потім до 23-го року, робили з інтервалом один літак на 2-3 роки. І загалом модернізували всього 8 машин. Як це вплине на перебіг бойових дій? Ймовірно, трохи відсуне такі літаки далі вглиб російської території та збільшить навантаження на наявні машини ДРЛО. Купити їх неможливо. Ресурс двигунів та апаратури наразі пришвидшено спалюється.
все це, звісно, буде впливати на отримання російськими окупаційними військами необхідної інформації щодо ведення бойових дій, а також відповідно і щодо доповнення цілевказання тактичної авіації, а також нанесення ударів стратегічною навіть авіацією, крилатими ракетами і не тільки. Росії доведеться відійти ще більше назад, тобто вони частково втратять зір, щоб ви розуміли. Вони зможуть продовжувати збирати розвіддані, але що ближче до поля бою розвідувальний літак, то краще він працює. Тому Україна, по суті, відсунула назад російські очі в небі. Це означає менше розвідданих, менші здібності щодо прицілювання. Експерти впевнені, це не те, що змінить все, це не виграє війну, але є важливим елементом для утримання українських сил в безпеці, особливо протягом динамічних маневрів. Це шкодитиме швидкому наведенню росіян на цілі. Руслан Смещук, Світлана Чернецька, Ярина Марків. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.